У Тернополі презентували виставку портретів православних архієреїв. В експозиції 14 робіт, які створив протоієрей Мирон Гах. Священик працював над портретами протягом року. Почав сумніватися, що я зможу, я ж не є професійний художник і не маю ніякої освіти. І, в принципі, ніколи портретами не займався. Ну, в свій час я працював художником-оформлювачем. Ну, коли я став священником, тоді я вже десь почав писати ікони. Таке, як портретами, я посиділа не займатися. Це перша моя така робота в плані портретного живопису. Ну і тоді, власне, я всіх їх розвішував в себе в майстерні, де я малював всі фотографії. Ну і приступив до роботи. Ну, заготовки зробив, все необхідне для того, щоб починати малювати. Ну і приходив в майстерні, що починав? З молитви, звичайно. На портретах зображені архієреї, які служили на Тернопільщині з 1902 року, каже архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Більшість з них відстоювали українську державу та мову. Православна кафедра на Тернопільщині існує вже 120 років. Звичайно, що ми не можемо змагатися в древності з Київською кафедрою, чи Володимир-Волинською, чи Львівською. Відштовхуємося від давнього принципу, що де єпископ, там і церква. То ми можемо говорити про те, що православні єпископи на Тернопільщині якраз з 1902 року перебувають. Дослідив історії єпископів протоієрей Василь Хоміцький. Його роботу можуть використовувати студенти і науковці історичних факультетів, каже релігієзнавиця Елла Бестрицька. Пророблена надзвичайно велика робота. Як оцим Мироном, так і оцим Василем. Це все, звичайно, в тандемі такому, тому що одне доповнює інше. Ми з Риму бачимо портрети людей, які долучилися до розвитку єпархії, до православізації регіону. Ми бачимо змістову частину. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль.